38-го скликання вважати Україною. Ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побуської селищної ради селищної територіальної громади на 21 рік. Інформує секретар постійної комісії з питань фінансів бюджету планування соціально-економічного розвитку Пашенкова Лія Миколаївна. Зміни до бюджету та залучення залишків освітньої субвенції. Про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Побуської селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Побуської селищної ради затверджено рішенням селищної ради від 1 грудня 2020 року. Про внесення змін до додатку 1 пункту 1 першого рішення сесії номер 69 від 14 липня 2016 року про затвердження символіки селища, затвердження положення про колегію відділу освіти, культури, молоді та спорту Побуської селищної ради, про затвердження переліку та тарифів на платні соціальні послуги комунального закладу Центру надання соціальних послуг Побуської селищної ради, про створення комунального закладу Побуська міська бібліотека Побуської селищної ради Голованівського району Кіровоградської області та затвердження його статуту. Про затвердження передавальних актів щодо передачі майна Сукотишлицького навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад 1-3 дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад, які припиняються в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побуського ліцею Побуської селищної ради. Про внесення змін до статуту комунального закладу Побуський ліцей Побуської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Про затвердження програми фінансування видатків на компенсацію виплат за пільговий переїзд пільгової категорії громадян 2021 рік. Розгляд колективного клопотання батьків учнів Капітанської та Сукотишлицької філії Побуського ліцею. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побуської селищної територіальної громади фінансовому відділу Побуської селищної ради. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побуської селищної ради Побуської селищної територіальної громади служби у справах дітей Побуської селищної ради. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побуської селищної територіальної громади відділу освіти, культури, молоді та спорту Побуської селищної ради. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побуської селищної ради, що підлягають передачі в оренду з проведенням аукціону. Про затвердження положення про порядок подання земельних ділянок громадян для ведення особистого сільського господарства за рахунок земель комунальної власності на території Побуської селищної ради. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності та передачі в оренду Бездушенко ЛВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Хапкіній ОВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Жардану АБ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Абхапкіну ММ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Абхапкіні ТО. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Абхапкіні ОВ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Довгополій СС. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва індивідуального гаража Чабанюку ДМ. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Боженку ДО.
про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Мельничуку В.С. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Обіщан І.О. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Обіщану А.О. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Пономаренку П.П. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кремсел В.Ф. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Кремсел А.Д. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Курідко І.Г. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Мельничуку Ф.А. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянином Марченко В.В. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Рибачку О.В. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянину Куцій О.В. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність громадянину Куцій Т.В. Про затвердження дозволу на розробку технічного документу проєкту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Яровому В.І. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність родинину Безерському М.М. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Кремсал В.Ф. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Деркач С.Л. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Климяку В.В. Про надання земельної ділянки у власність громадянину Гуй М.М. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянину Климяк К.С. Про затвердження технічної документації щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку господарських споруд та надання їх у власність громадянину Павлюк Т.О. Про затвердження технічної документації щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства та надання їх у власність громадянину Сичук Є.Г. Шановні депутати, порядок денний зачитаний. Які питання є до порядку денного? Я вношу одне питання в порядок денний. Про призначення аудиту діяльності Павлівської селищної ради 7 скликання з 18 по 20 рік. Проєкт рішення готовий, пояснення статистика на методології. Так, ви самі його зачитаєте, 49 питання буде, так? Да, чи перше можемо поставити трошки? Ні, яким не давайте, яка різниця. Добре. Не порушуємо порядок. Звучить воно так, про призначення аудиту діяльності Павлівської селищної ради 7 скликання в період 17 по 20 рік. Проєкт рішення буде вже оголошений, коли буде. Так, чи надамо? Пояснювальна записка є. Будь ласка. Ну, це такого немає. Так, знає. Проєкт рішення. Через один туди передавати. Та ні. Згідно процедури. Хай ще будуть. Шановні депутати, прошу проголосувати за внесення в порядок денний питання з приводу аудиту, призначення аудиту діяльності Павлівської селищної ради 7-го скликання з періоду 17 по 20 рік. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Дуже дякую. Рішення прийнято. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Одне своє питання. Так. А по моєму зверненню стосовно
депутатського фонду, чи, ну, чи через комісію там, так? Я його поки місць не внесу. Я не побачу, якщо можна його не внести, то... Воно йшло через бюджетну комісію, це бюджет. Через окремим питанням його не виносили, але через бюджетну комісію його... Ну, питання вивчене? Все, тоді я надаю вам потім слово. Прошу голосувати за порядок даний в цілому. Хто за? Вячеславе, в мене не якби інформація буде. По шостому округу. Так. Це стоїть носити порядок денний? Чи це буде шостому? Ні. По шостому округу? На нашому. Просто про село, в мене деякі є питання. А, ти так, так, якщо ви виступите, ніякі питань немає, для себе запишу. Я думаю, що це ж не мене рішення не приймає, просто це ви озвучите проблему. Інформація. Так? Так. Добре. Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримує? Дуже дякую, рішення про внесення до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної ради, Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Інформує секретар постійної комісії Парченкова з фінансів, з питань фінансів Парченкова Лєва Павловича. Значить, суть питання полягає в тому, що 24 грудня 2020 року ми приймали з вами бюджет, значить, питання про бюджет Побузької селищної територіальної громади 2021 року. Це було рішення номер 55. Там був такий пункт розподіл. Розподіл та перерозподіл обсягів трансфертів з місцевих та державного бюджету до місцевого бюджету у період між сесіями місцевої ради здійснюється за рішенням виконавчого органу селищної ради у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Тобто, я так зрозуміла, що те у міжсесійний, що має право виконком вирішувати, значить, питання. Але це суперечить чинному законодавству, тому в цей пункт його, значить, потрібно виключити. І ось ми повинні прийняти це рішення, що внести, я вже не буду шапку читати, значить, суть самого рішення. Внести зміни до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади 2021 року, а саме з пункту 3 виключити абзац третій, це той, що я тільки що прочитала, та викласти у новій його редакції. Ну, воно залишається те, тільки за цим за відміною отого абзацу, який прочитав. Оце таке пропонується проєкт рішення. Будь ласка, ставте на голосування. Шановні депутати, кого є питання? Прошу голосувати. Хто за проєкт рішення? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення. Зміни до бюджету та залучення коштів освітньої субвенції. Інформує Парченкова Лєва. Значить, наскільки до селищної ради я трошечки ознайомлю із листами, з якими познайомили нас. Значить, лист надійшов від комунального некомерційного підприємства Голованівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Значить, вони просять, просять розглянути питання про виділення коштів відповідно до постанови Кабінету міністрів України 98-го року про упорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань на придбання препарату гормону росту. Тут, просять 50 тисяч 400 гривень. Оце такий лист надійшов, потім лист надійшов від Голованівської центральної районної лікарні Голованівської селищної ради. Значить, адміністрація некомерційного підприємства Голованівська центральна районна лікарня Голованівської селищної ради повідомляє, що для забезпечення лікарськими засобами осіб, які проживають на території Побузької територіальної громади, їх 9 осіб, згідно постанови Кабінету міністрів України,
про упорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювання, необхідні кошти. Всього на другий квартал 2021 року необхідна сума коштів складає 8900 гривень. Значить, оце і це ті, що розглядали. Так, ну і слідуючи, що зачитую ще, значить, адміністрація комунального некомерційного підприємства Голованська центральна лікарня просить додати кошти на черговій сесії селищної ради для виплати по філії комунального некомерційного підприємства Голованська центральна районна лікарня Голованської селищної ради СМТ «Побузьке» на оплату теплопостачання за січень-лютий на 2021 рік. Вони просять аж 293 404 гривні. Так, ну і ще адміністрація Голованського центру первинної медико-санітарної допомоги просить розглянути питання щодо виділення коштів на придбання пального на 2021 рік для автотранспорту амбулаторії, що знаходиться на території Побузької селищної ради, а саме 59 914 гривень на бензин з розрахунку використання пального за попередній період. Ну, наскільки із-за відсутності коштів, тобто цих, значить, не те, що депутатське звернення. Ну, це я за депутатське. Ну, я про кошти, а потім вже я маю за депутатське звернення. Значить, оскільки коштів немає, то це відхилити. Ось цей поки що цей лист не розглядати його за про бензин, про пальне. Про пальне і про. Зараз ще скажу, ще про 293 тисячі, да, на 404, і цю, значить, за відсутності коштів поки що відхилити, да, а 8900 врахувати і 50 тисяч, да, гормонний розкуп також врахувати, да. Ну і ще зачитую тобі ще оцей лист звернення ось депутата, в общем, про те, що, значить, ну, зачитую, чи ви можете читати? Я зачитаю. Ви вписали, зачитуйте. Так, ну, чекайте, я вибачаюся, Володимир. Так. Ми зараз за що голосуємо? За виділення коштів чи просто в цілому за депутатський запит? Ілля Миколаївна, ви прочитайте, будь ласка, те, що кому виділити кошти, які суми. А скільки коштів? Так, скільки вже Володимир Вячеславович зачитає. Зараз 5 хвилин, що... Не голосуємо, це ваше. І тому, що виноситься на розгляд, на голосування. Значить, на сесію виноситься, значить, залучення залишків по освіті Пушково, значить, 125 тисяч на туалети в приміщенні, на люшнювати 20 тисяч, ремонт харчоблока, сухий та шлик 49 900, електротовари, харчоблок і інклюзія 142 282 тисячі, це на заробітну плату. Тобто далі перерозподіл коштів з відділу освіти в зарплати на інтернет, бумагу, комп'ютери 73 500, з ліцею на відділ освіти на оргтехніку 40 тисяч, соцзахист, це на погашення заборгованості по догляду 30 тисяч, на медикаменти гормони росту 50 тисяч 400. З благоустрою на дороги лежачі поліцейські дорожні знаки 56 тисяч, на зарплату школи 370 тисяч. З резервного фонду на ліцей 299 тисяч 216, на розробку топографічної зйомки 22 тисячі 470, відділ соціального захисту на комунальні потреби 25 тисяч і на ліки 8900. Оце те, що потрібно нам перерозподілити кошти. Значить, по гормону росту, це в нас є один житель нашої громади, це з Побузького, це Олександра Свіща, Ірини Свіща, це син, який, ну, самородження, верніше, держава раніше допомагала на гормон росту. Без нього прекращаються в тілі ці процеси, він перестає рости. Тобто ми зобов'язані виділити ці кошти, так як ми є гарантом. І сума необхідна на
на півроку, там здається, так? На півроку, здається. Але їм на один рік цього достатньо буде. 49 тисяч на цілі. Можливо, держава в кінці року ще й закупить на цей гормонний розвиток. Але на сьогоднішній день держава не закупила по причині того, що ці ліки не зареєстровані в МОЗі. І ну, такі дітки залишилися без цього гормонного розвитку. Так. Їм змінили протокол лікування, і інші ліки їм зараз може закупити голова Ніська Первенка. Ми на нього кидаємо субвенцію, щоб вони закупили і дали дитині необхідні ліки. Коша, які питання? У мене питання. Там подавання було вже на АТОВСІ, забезпечення безкоштовними ліками для стаціонарного лікування. Так. Повинні бути проведені розрахунки лікарським закладом. Встановити суму. Поки чекаємо, що чекаємо. Не опрацьовано, так? Ні, ні, воно працюється в процесі. Поки що немає. Чекаємо з Голованівська відповідь. Це все. Тільки буде відповідь, щоб ми на що розраховували. Потім будемо приймати рішення. Ще які питання? Можливо, по топографічній зйомці комусь не зрозуміло, що це за 24 тисячі. Ну, це не. Це для того, щоб нам зробити для видільної ділянки під сортувальну лінію, так? Так. Так. Ще в будь-які питання. Я собі зачитаю проєкт рішення. Зачитайте, продавайте. Значить, тому пропонується такий проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік. Керуючись статтями Бюджетного кодексу України, Законом України про місцеве самоврядування, заслухавши та обговоривши інформацію з селищного голови Купринюка щодо внесення змін до рішення сесії селищної ради про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік, значить, сесія селищної ради вирішила внести зміни до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 55 про бюджет Побузької селищної територіальної громади на 2021 рік, а саме внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету на 2021 рік за рахунок перерозподілу видатків. Внести зміни до видаткової частини Побузького селищного бюджету за рахунок залучення вільних залишків на суму 337 182 гривні. Це з загального фонду бюджету на суму 337,182 гривні. І внести зміни відповідно до додатку номер 3 до даного рішення селищної ради, який додається, і додатки 1, 2, 5, 7 до даного рішення викласти також нові редакції, що додаються. Це таки пропонується проєкт рішення. Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Володимир, будь ласка, зачитайте наш запит. А тепер вже, будь ласка. Я перейшов до другого питання. Пропоную фінансовій комісії розглянути можливість та винести на рішення сесії питання щодо прийняття положення про депутатський фонд. Визначити його розмір на рік та зарезервувати за кожним депутатом затверджену суму для надання можливості йому вирішувати назрілі проблеми та ініціативи мешканців на своєму окрузі, згідно з положенням фонду та цільовим призначенням коштів. Це, Володя, на який? На 22-й рік, щоб розглянути? Чи таки на 21-й? Це, щоб брати дерева фруктові не за счет Хакімова, а за депутатом. Так, шановні депутати. Можливо, і так. Я там пояснюю. Можете, вам питайте в депутатів, якщо вам дають слово, тоді. Я там пояснення. Саме перше, приймається цей фонд, він не заборонений чинним законодавством, існує така практика, особливо в містах обласного значення. Тому що ми розуміємо, що бюджет у них набагато сильніший, ніж наш. Основна вимога, що якщо є профіцит бюджету, він утворюється профіцитного бюджету. Да. У нас на сьогоднішній день профіцита бюджету немає. Ми не можемо на цей рік цей фонд утворити. І ще в інтернеті дивилася, там цікаві були зауваження, що сам депутатський фонд це є якби корупційна схема, тому що
податки платять жителі нашої громади сюди. Це їхні податки. За їхні податки ми їм допомагаємо. Допомагаємо колегіальним зараз рішенням. Ми ж приймаємо всі рішення колегіально. Коли йде сам депутат їм допомагати за ці податки, це вже якби розглядають зі сторони комісії. Тому для цього треба, щоб була чітка... Чітка, будь ласка, на 22-й рік буде профіцит без питань у творовому фонді. Тобто на цей рік це ще неможливо, а можливо на наступний рік. Я ще зголоджую. За результатами уточнення 1 липня, але справа в тому, в нас є дуже велика проблема, це сміття в селищі. І ми хочемо зараз втілювати проект по сортуванні лінії. На сьогоднішній день ми вже замовили типозйомку і так далі, і так далі. Там дуже великі кошти будуть йти і на виготовлення проекту кошторису, і на співфінансування. І на сьогоднішній день це наша основна задача. На сьогоднішній день я все рівно не сидим на місці, закупляємо там і знаки, закупляємо те все. Єдине, чим можу вам всім допомогти, депутатам, що не я буду особисто там на рішення сесії виносити платимте, а ви самі можете прийти, от я свого округу бачу, в цьому місці зробити так. Не буду я розпорядником коштів там 50 тисяч, так? А наприклад, якщо ви приходите, я бачу це так. І ми просто з вами сідаємо, з вашого 3 депутати чи 2 з округу. Так, так, рішення сесії прийняли, купляємо там, ну що скажете. Що бачать громадяни? От таким чином я в цьому році можу вам допомогти. Наступний рік буде з профіцитом десь Бог. Побачимо цей земельний податок, як зайде до нас. Перерахуємося тоді, я тільки за, щоб ви були Грішно. І зрозуміло. По ініціативі жителів так можна вирішувати. Ну, ви дивіться, ви заведіть журнал прийому громадян. І ви в цьому журналі прописуйте всі проблеми. Ви можете раз в місяць збиратися депутати, колегіально вирішувати проблеми своїх жителів, своїх виборчих округів, по яких ви йшли. І все, і питання, думаю, не буде таких, ну. Це, до речі, актуальне таке, ви сказали, питання, бо не так, як депутат Мартишов собі рішив, і з Хакімовим спиляли шовковиці, абрикоси. Самі собі так вони рішили. Тобто є ще по цьому округу депутати, нас це не питають, вони собі отак рішили і понесли дрова в бліздин. А тут він задає вопрос, а чи не можна, бо так, а ти з кимось ще совєтувався? Це ще одна думка, твої сусіди будуть. Я відповім на питання. Значить, не будемо? Ти тільки що наклав кучу, а я повинен це проголосити. Та не наклав, не продовжуй. Давайте регламент, шановні, регламент, нас питань багато. Регламент, давайте там його трошки допрямуватися. Коли? Там так, до речі, лишилися гляки і все не прибрали. Сьогодні буде там все зроблено. Подожди, хто ж різав, то і прибирай. Ну так і буде, так все домовлено. Ти що різав? Ну, в п'ятницю буде у нас все селищний, все громадний суботник. Поставте крапку на цим питанням. Ми домовлялися, ми озвучували ці стосовно цих дерев. Мені позвонили в телефонному, я сказав зголосувати з сусідями, з людьми. Так. Все, я сказав, що согласуєте, я до цих дерев не маю ніякого відношення, це люди садили, тоді удаляйте, якщо люди це обтягнуть. Основні центральні лінії я готовий відповідати перед кожним громадянином, де я що підрізають, де що я відрізаю. А там вас, ви мені принесли, у вас було звернення від, там, не знаю, там, 3 чоловіка, чи хто було. Да, мене не було, відрядження. Це стосовно шовковиці, да. А ця, абрикоса, вона була суха, і колись у нас був розговор стосовно парковочного місця. Ви сказали, що зверніть увагу на цей пустель, який вже і не дитяча, не дитячий майданчик. І зверніть увагу, дивіться, Володя, ну я казав, що треба обговорити це з людьми. Ну так, ви обговорювали. Люди не піднімали б хай, якщо б оговорювали. Це підняли хай, я б приїхала дівіця з дурдома. Та там всі підняли хай. Тому що там три чоловіка показово показав, як я там не вічі. Шановні депутати. Тут дрова треба топити було гендер. Ви пішли, де поспилювали. Давайте продовжимо з карантинні заходи. Внесення змін до рішення сесії Кубуцької селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та численності апарату Кубуцької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. Я інформую,
Я інформую, але хотіла, щоб Оксана Анатоліївна, ви скажіть ремарку, я потім вже скажу про проєкт рішення. Це про структуру. На сьогоднішній день у нас є одна вільна вакансія по землевпоряднику у відділі земельних ресурсів. І ми все-таки рухаємося до створення ЦНАПу, подали регламент на розгляд як регуляторний акт на Київ. І будемо утворювати ЦНАП. Поки що тимчасово він буде знаходитися в селищній раді. І оцю одиницю вакантну посаду ми її перекидаємо у ЦНАП і заповняємо посадою реєстратора. Тобто ж по Бузькій селищній раді у ЦНАПі буде два реєстратора, які необхідні для нашої громади, щоб поповнювали бюджет. Одна вже пройшла комісію, так що ви да, одна конкурс. Конкурс пройшла, інша. Тому пропонується такий проект рішення щодо цього питання. Внести зміни до рішення сесії селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60 про затвердження структури та чисельності апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів з 15 лютого 2021 року. А саме, вивести посаду спеціаліста першої категорії землевпорядника села Пушково-Одає відділу з питань комунальної власності, земельних відносин та охорони навколишнього середовища з апарату селищної ради, а ввести до відділу центр з надання адміністративних послуг Побузької селищної ради посаду державного реєстратора в кількості одна одиниця. Вивести з апарату селищної ради відділ служби у справах дітей, ввести службу у справах дітей як окрему юридичну особу публічного права Побузької селищної ради згідно додатку 5. І в зв'язку з створенням централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради затвердити структуру відділу в кількості 15 штатних одиниць та додаток 4 викласти в новій редакції. Додатки 1.5 рішення викласти в новій редакції та встановити, що додатки 1.5 до цього рішення є його невід'ємною частиною. Значить, затвердити структуру та чисельність апарату Побузької селищної ради та її виконавчих органів в кількості 67,5 штатних одиниць. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Які питання, шановні депутати? Сергій Сергійович, щось надумав? Прошу голосувати за проект такого рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Побузької селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 1 грудня 2020 року, номер 17. Доповідає, обирає пана Леонідова. Шановні депутати, у вашій увазі пропонується проєкт рішення про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Побузької селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 1 грудня 2020 року, номер 17. Відповідно пункту 3 частини 1 статті 26 та статті 51 Закону України про місцеве самоврядування пропонується вивести членів виконавчого комітету Побузької селищної ради, секретаря селищної ради Буряк Аллу Леонідівну, Бондаренко Олену Станіславівну, Лісовенко Костянтина Олексійовича, Дудник Олену Семенівну, я думаю, що не буду начитувати, хто це, ви знаєте, хто ці люди, Кубану Наталю Дмитрівну, включити до персонального складу, я поясню чому, до персонального складу виконавчого комітету начальника фінансового відділу Побузької селищної ради Перепелицю Наталію Васильівну, начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Рибакевич Людмилу Борисівну, начальника служби у справах дітей Завгородню Валентину Євгенівну, директора комунального підприємства Побузька селищна лікарня Данилюк Лідію Васильівну і за проханням комісії, яка вчора працювала над цим питанням, ввести ще голову громадського клубу «Ветеран» Фоменка Леоніда Михайловича. Тому пропонується, верніше, вашій увазі і на затвердження, затвердити персональний склад виконавчого комітету.
Купрянюка В'ячеслава Ігоровича, селищного голову Корчинського, Аллу Васильовну, керуючу справу виконавчого комітету, Слободнюка Сергія Павловича, заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Кирилюк Ірину Валеріївну, староста сіл, капітан Калюшневат Рибачок Павло Григорович, староста села Сухий Ташлик, Узенюк Надія Володимирівна, староста сіл Липовеньки Грузянки Липняги Пушково Одаю. Шамара Олена Юрівна, директор благодійного фонду «Розвиток Побузького». Перепелиця Наталя Васильовна, начальник фінвідділу, Рибакевич Людмила Борисівна, Данилюк Ліда Васильівна і Фоменко Леонід Михайлович. Пояснюю чому. В тому першому складі виконавчого комітету було багато керівників установ, які відносяться до освіти, культури, молоді та спорту. Нам передивлялися наші рішення і область, і район, і нам дали зауваження, що виконавчий комітет повинен створюватися із селищного голови, секретаря, заступників, керуючих справами, керівниками відділів, управлінь та інших виконавчих органів влади. Я думаю, що Людмила Борисівна донесе всю інформацію, яка буде виноситься на виконком, всі ті питання вона буде доносити до своїх співробітників. Прошу виносити це питання на голосування. Дякую. Шановні депутати, слово питання. Громадськість більше. Тут виходить більше вже апарату селищної ради дуже багато. Ну так повинно бути. Ну ви хочете в згідно закону України про місцеве самоврядування. Пропонуйте якусь другу кандидатуру. Та ні, вже комісія засідала. Що ж тут приймати? Ні, ну то можете внести і вибачити. Ні, вас немає, ви не маємо права вас винести. Винести, вибачте. Кукоша додати хочете, щоб людей доносили. Давай додали ветерана. Ветерана так, згоди. По пропозиції буду, щоб не казали, що це вирішили на коню, відрубали і все. Відділ освіти є, медицина є, керуючий апарат є, ветеранський склад є. Сім'я молоді. Кожен має право з депутатів, має приймати участь, тільки на голосування. З атовців включити, скажіть, будь ласка, я включу. Щоб не повертатися ще раз до цього питання, я ж тільки за. Все-таки пропозиція Гусевича Андрія Андрійовича. А що таке? Шановні депутати. Не вносьте. Я дав Директором цієї організації Афганців, Афганців, що за... Я пропоную Ігора Оксанча Долова, так як він відноситься до категорії... А там депутат... Ой! Вибачте, я забулася, що ви депутат. Але не на. Там вже є, як її фамілія. Хорошо, давайте так, я подав вашу відповідь. Шановні депутати, прошу голосувати за пропозицію депутата селищної ради Комашка Григорія Анатолійовича за поданням включити в перелік воїна АТО Гусевича Андрія Андрійовича. Хто за? Хто проти? Боже, я так не встиг. Хто утримав? Рішення не прийнято. Шановні депутати, за проект рішення без змін прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до додатку 1 до пункту 1 рішення сесії 2016 року інформує Буряк Алла Леонідівна. Пропонується вашій увазі проект рішення про внесення змін до додатку 1 пункту 1 рішення сесії номер 69 від 14 липня 2016 року. Відповідно частини 1, 2 статті 11 Закону України про публічні закупівлі примірного положення про тендерний комітет або уповноважену особу, затверджено наказом Міністерства економічного розвитку і торгівлі України
від 30.03.16 року номер 559 та керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, пропонується внести зміни до додатку вищевказаного, а саме вивести зі складу тендерного комітету Слободнюка Сергія Павловича та Перепелицю Наталю Васильівну, увести в склад тендерного комітету селищної ради селищного голову Купринюка В'ячеслава Ігоровича та головного спеціаліста з бухгалтерського обліку та звітності Хлідчик Інну Сергіївну. Пропоную винести це питання на голосування. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримав? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження символіки селища. Я думаю, що ви всі дивилися і ознайомлювалися на нашому офіційному сайті, вибачте, селищної ради про конкурс на ескізи герба, прапора та музику до гімну Побузької селищної ради. І пропоную вашій увазі проєкт рішення про затвердження символіки. Враховуючи важливе значення символіки у процесі національного відродження та з метою утвердження місцевого самоврядування, враховуючи історичні, культурні, соціально-економічні та інші місцеві особливості і традиції громади, пропозиції постійних комісій, виконавчого комітету та відповідно статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, пропонується затвердити ескізи герба, прапора, текста та музику гімну Побузької селищної ради, затвердити положення до ескізів, вважати, що герб, прапор, гімн Побузької селищної ради є офіційним символом громади і до їх зображення слід ставитися з пошаною. Положення я вам зараз передам, щоб не затримувати. Я думаю, що не всі депутати слухали ні гімн, ні бачили ні тексту, ні музики. Може, є змога включити? Є, запитання? Тому що голосувати треба за щось, що почув або побачив. Я передайте, щоб подивилися. Талочка, і положення. Ну. Значить, відбулося у соціальних мережах відбулось голосування і на нашому офіційному сайті, хто приймав участь, я думаю, що ви в курсі бачили, де були такі питання. Чи подобаються вам запропоновані ескізи герба та прапора? Проголосовано 50 відповідей. Проти три, яким не сподобався. Гімн. Який з варіантів гімну на ваш символізує нашу громаду? Було 4 варіанти. На перший варіант було 49 відповідей, на другий варіант 8 відповідей, на третій 8 і на четвертий 27 відповідей. Переможцями являються гімну і музики і пісні і слів, вірніше, Саверенюк Наталія і Солонар Павло. Прапора і герба переможцем є Бекалюк Ніна Миколаївна, яка являється мешканкою села Капітанки, пенсіонер. Жінка має... Не пенсіонер? Боже, як добре, що ми були допущені до голосування такі громадяни, як Перцак Віталій, Свердл Оксана, Яковенко Олег, Русавська Анна, Лавренюк Ірина, Бондаренко Олена, Бондаренко Владислав. Це люди, які громадяни, які мають перше, друге, третє місце. Учасниками були Перепелиця Вероніка, Лавренюк Анастасія, Мазуренко Ольга, Тертична Неоніла і Кошовий Олександр. Олексій, да, вибачте. Перше місце за гімн і за слова є Саверенюк Наталія і Солонар Павло. Це наші мешканці, вірніше, Наталочка наша мешканка, Павло наш уродженець, але зараз проживає в місті Києві, який, я думаю, що ви бачили його виступи, він піаніст. Да, Наташа? Піаніст. Да, друге місце Пенцак Віталій, Сверд Оксана. І третє місце – Русавська Анна, Лавренюк Ірина, Бондаренко Олена, Бондаренко Владислав. А по гербу та по прапору здобула перемогу Бекалюк Ніна Миколаївна. Все, прошу прослухати наш гімн.
Це єдиний варіант, який вибудований дійсно як гімн. Все, все решта там гарні ліричні пісні. Тільки ж не спочатку дядько співав і по-серйозному, то ж пишнеш. Так, так, сказали, що басу мало там. Шановні депутати, кое-які питання. Після затвердження буде професійна звукозапис із професійними вокалістами. Ну тобі нормально. Викладання буде інше. Ви тільки на утренніку. Витрика наймем. А тобі ж без школи. Поплався. Я від теха співаю. Шановні депутати, кое-які ще питання. Орел, ну ти... Якщо там ісполнителі поміняються, то, в принципі, слова... Все буде на вищому рівні. Словально, для виконання, залежить в тому, що раз ви проголосували більшість. Так. Шановні депутати, прошу голосувати за практику рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, можна оголосити, рішення прийнято. Затвердження положення про колегію відділу освіти, культури, молоді та спорту Побуцької селищної ради. Доповідає Людмила Борисівна Рибакова. Шановні депутати, прошу затвердити положення про колегію відділу освіти, культури, молоді та спорту Побуцької селищної ради. Колегія є постійно діючим консультативно-дорадчим органом, утворюється відповідно до положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Побуцької селищної ради та затверджується рішенням сесії. Функції колегії. Колегія аналізує, обговорює, приймає рішення, розглядає пропозиції, обговорює перспективи та програми соціально-економічного розвитку освіти, культури, молоді та спорту громади, розглядає питання про стан дотримання фінансової і бюджетної дисципліни, розробляє пропозиції щодо вдосконалення діяльності відділу освіти, культури, молоді та спорту та закладів, що належать до сфери його управління. Прошу затвердити. Питання. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про затвердження переліку та тарифів на платні соціальні послуги комунального закладу «Центр надання соціальних послуг Побуцької селищної ради». Доповідає Ларікаша Вікторія. Відповідно до Закону України про соціальні послуги, постанову Кабінету міністрів України від 14.01.2004 року номер 12 про порядок надання платних соціальних послуг та затвердження їх переліку. Від 09.04.2005 номер 268 про затвердження порядку регулювання тарифів на платні соціальні послуги. Від 29.12.2009 року номер 1417 деякі питання діяльності територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Від 28.02.2002 року номер 228 про затвердження порядку складання розгляду затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ. Наказу Міністерства праці та соціальної політики України від 07.12.2015 року номер 1186 про затвердження методичних рекомендацій розрахунку вартості встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконавчих органів міських рад щодо регулювання цін тарифів. Та згідно статуту комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Побуцької селищної ради. Ну, так як ми розраховували згідно методики, зараз скажу, методики номер 1186. Цю методику включалися прямі витрати, заробітна плата і єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування основного та допоміжного персоналу, придбання товарів, робіт і послуг, безпосередньо пов'язаних із наданням соціальної послуги, інші прямі витрати, кількість робочих днів на рік, норма тривалого робочого дня в годинах. І
Так у нас розраховувалися наші платні послуги. До прямих витрат на придбання товарів, робіт і послуг ми включали і бланки, і зошити, і ручки. Наприклад, соціальним працівникам, робітникам резинові чоботи, фартук, рукавиці спеціальні, гумові, халат, тапки кімнатні, сумка для доставки продуктів та велосипед. Це да, саме необхідне ми враховували сюди. З розрахунку у нас вийшло за 10 хвилин послуги 93 копійки. За 10 хвилин послуги. Ну, тут в розрахунку, скільки буде виконуватися послуга, скільки приблизно там буде коштувати послуга. Які питання, якщо ви то? Це для нас всіх нове. Перелік послуг у мене є, ціни на них є, розраховані. А ну розкажіть. А ціни затверджені, які там були? Ще не затверджені, хочемо затвердити. Вікторія, наголосіть, що методика розроблена Міністерством. Методика, так, це методика затверджена. Там шаг право, шаг ліво. Це не, так, це не моя основа. Ну, наприклад, ведення домашнього господарства, підготовка продуктів для приготування їжі, миття посуду за 18 хвилин у нас 16 гривень 74 копійки. Наприклад, ведення домашнього господарства, прибирання житла, вологе прибирання, генеральне прибирання, так само за 18 хвилин, соответственно, 16 гривень 74 копійки. Можна я доповню? Да. Щоб ви більше розуміли, це послуги стосуються тих осіб, в яких є діти, які на обслуговуванні. Пенсійного віку, а які одинокі, то на них ці пільги, на них ці послуги не поширюються. Це люди, які проживають одиноко. Діти є, родичі є, але вони можуть бути десь далеко. І тому їм надаються платні послуги. Так, так. У нас є перукарка, його також розраховані. Жіноча стрижка у нас буде 45 гривень, чоловіча 35 гривень. Це весь бізнес зараз. Є в нас майстер по дрібному ремонту, у нього також затверджені його ціни. Наприклад, заміна розетки 27 гривень, це 30 хвилин часу. Заміна вимикача 27 гривень. Заміна, установка бачка 72 гривні. Дрібний ремонт меблів 36 гривень, заміна лампочки 9 гривень. Ну, багато. Фахівці є, що за все роблять, так? Так, так, так. І так само перекрийте весь бізнес всім підприємцям, які будують, міняють. За січень, за лютий ми плату не брали, і ці ціни тарифи з березня місяця. Дуже дякуємо. А, буду спитати, а ось заміна розетки і так далі, це для всіх платна послуга? Ні, ні. Категорії платних. Є ж платних і неплатних. То ті, хто не платники, для них це безплатно? Для них це безкоштовно. Безкоштовно витрати тільки їхні на придбання там розетки, лампочки. Ще які питання в кого? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення. Так. Про створення комунального закладу Побузька міська бібліотека Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області та затвердження його статуту. Інформує Юрій селищної ради, Топольник Санатолаєв. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт рішення про створення комунального закладу Побузької міської бібліотеки Побузької селищної ради. Насамперед хочу довести до вашої уваги, що раніше бібліотека підпорядковувалась Голованівському району, і керуючись чинним законодавством України, ми маємо створити юридичну особу, комунальний заклад, Побузька міська бібліотека Побузької селищної ради. Визначити місце знаходження комунального закладу, Побузька міська бібліотека, селище Побузька, вулиця Театральна 1.
затвердити статут комунального закладу Поповська міська бібліотека Поповської селищної ради, затвердити штатний розпис комунального закладу, призначити виконуючого обов'язки директора комунального закладу Білоскурську Галину Зінов'ївну, уповноважити виконуючого обов'язки директора закладу Білоскурську Галину Зінов'ївну здійснити заходи щодо проведення реєстраційних дій із реєстрації статуту відповідно до чинного законодавства. Визначити уповноваженим органом з управління комунальним закладом Побузька міська бібліотека Побузької селищної ради, відділ освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Виконуючи обов'язку директора комунального закладу, вчинити дії щодо включення до мережі розпорядників та одержувачів коштів місцевого бюджету відповідний заклад освіти. Контроль за виконання даного рішення покласти на начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Прошу депутатів голосувати за даний проект рішення. Шановні депутати, по є які питання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякуємо за голосування рішення. Про затвердження передавальних актів щодо передачі майнасу Курташлицького навчального виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад перших-третій дошкільних навчальних закладів. Так, це у вас правильно, а я просто, щоб не робити бігунок перероблядний, я вам всім депутатам два питання, яких буде інформувати Ірина Петрівна, поставила два в кінці, подивіться, будь ласка, я забула попередити вас. Які припиняються в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побузького ліцею Побузької селищної ради. Тому я директор Побузького ліцею Гавриченко Ірина Петрівна. Керуючись статтею 25, 26, 29 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей 145, 147 Цивільного кодексу України, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, частиною 4 статті 31 Закону України про Національний архівний фонд та архівні установи, положення про інвентаризацію актів та зобов'язань, затвердженого наказу Міністерства фінансів України, підрубленого 9-14 року номер 879-9, а також право організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах місцевого самоврядування та на підприємствах, установах і організаціях, затверджених наказом Міністерства юстиції України 2015 року та в результаті реорганізації шляхом приєднання до Побузького ліцею Побузької селищної ради. Пропонується затвердити передавальні акти щодо передачі майна Курташлицького навчального виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад, опорний навчальний заклад, які передаються до Побузького ліцею Побузької селищної ради. Акти додаються. Прийняти основні засоби та товари, матеріальні цінності, відображені в передавальних актах, у власність Побузького ліцею Побузької селищної ради. Контроль за виконанням цього рішення покладається на постійну комісію з питань бюджету, фінансів та планування соціального економічного розвитку. Які питання, шановні депутати? Шановні депутати, прошу голосувати за проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую за рішення прийняте. Про внесення змін до статуту комунального закладу Побузький ліцей Побузької селищної ради та затвердження його в новій редакції. Інформує директор Побузького ліцею Гавриченко Ірина. Керуючи законами України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, розглянувши звернення директора Побузького ліцею щодо внесення змін до статуту комунального закладу Побузький ліцей та затвердження його у новій редакції. Пропонується внести зміни до статуту комунального закладу Побузький ліцей Побузької селищної ради про те, що Побузький ліцей є правонаступником навчального виховного комплексу Сухоташлицького навчального виховного комплексу загальноосвітнього навчального закладу перших-третіх ступенів дошкільного навчального закладу, опорного навчального закладу. Директору комунального закладу Побузького ліцею Побузької селищної ради провести в установленому порядку державну реєстрацію статуту в новій редакції органам державної реєстрації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики та з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Які питання, шановні депутати?
Якщо питань нема, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Про затвердження програми фінансування видатків на компенсації виплати за пільговий проїзд пільгових категорій громадян на 2021 рік. Інформує начальник відділу регіонального розвитку та інфраструктури Лисинська Наталія. Пропоную до розгляду дану програму фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд пільгових категорій громадян на 2021 рік. Керуючись статтею 25 пунктом 33 частини 1 статті 36 Закону України про місцеве самоврядування необхідно затвердити програму. Ініціатором розроблення програми є Побузька селищна рада. Учасниками програми теж є Побузька селищна рада та перевізники, з якими буде заключено договір. Соціальний захист пільгових категорій громадян є важливим питанням, що потребує підтримки на місцевому рівні. Забезпечення транспортним перевезенням громадян є однією із складових соціально-економічного розвитку громади. Особливо верств населення, що мають право на пільговий проїзд. Для забезпечення реалізації програми передбачається виділення коштів, виходячи із фінансових можливостей селищного бюджету. На пільговий проїзд відповідно до закону України надано право пільгового проїзду у пасажирському автомобільному транспорті приміського сполучення, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю, у тому числі діти з інвалідністю, учасники бойових дій, члени сімей загиблих учасників бойових дій, учасники війни, дітей війни, пенсіонери за віком, учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, діти потерпілі в Чорнобильській катастрофі, діти з багатодітних сімей, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, опікуни-піклувальники, внутрішньо переміщені особи, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани Національної поліції і ветерани праці. Тобто ці категорії мають право на пільговий проїзд на місцевих маршрутах, тобто в межах громади. На пільговий проїзд в автомобільному транспорті між міського сполучення ми можемо надати пільги для учасників бойових дій, членів сімей загиблих учасників бойових дій, учасників війни та дітей багатодітних сімей. Головною метою програми соціальний захист окремих категорій громадян, які відповідно до закону мають право на пільги. Саме тому одним із важливих соціальних завдань є забезпечення пільгових категорій населення пільговим перевезенням автомобільним транспортом. Так, для досягнення даної мети в програмі закладено 10 тисяч гривень на місяць. Але дана програма може виконуватися тільки в тому випадку, коли Побузька селищна рада заключить договори з перевізниками на компенсацію даних витрат. Якщо до нас не звернуться перевізники і не заключать з нами договір, ми не маємо права відшкодовувати пільги учасникам АТО особисто в грошовому варіанті, тільки з перевізниками. Для того, щоб ми це виконали, нам потрібно, що, наприклад, маршрут Київ-Южноукраїнський, перевізник сам звернувся, або ми знайшли його і запропонували йому співпрацю. Ми не можемо заставити перевізників надавати щомісячну звітність нам, в якій вказується номер посвідчення учасника АТО, який їде, прізвище, ім'я по батькові. Ну, були б це місцеві перевізники, да, я згодна, ми можемо їх з ними співпрацювати. А місцеві Кіровоград перевізники? Так. Місцеві в Кіровоград, вони працюють від Кіровограда. Одне місце. Ну не одне місце, а якщо здійснювати заходи по цій програмі, ми будемо сплачувати компенсацію за всіх, хто буде їхати по даному маршруту, пільговиків. І це не важливо, що... І це глупость височайшого класу. Мені в цьому діло. Діло в тому, куди ж вони будуть йти. Зараз цю будку, що залишилося 2 метри, ще закриють і все. І автостанції немає.
Не закриють, ми ведемо перемовини з... Не закриють, але депутати по тому округу, які обиралися, прошу попрацювати, по всім округам попрацювати зі своїми виборцями, щоб вони заходили в автостанцію, брали квитки. Для того, щоб ми зберегли автостанцію. Тому що ми розуміємо, сьогодні сонечко, завтра дощ, сніг, людині десь потрібно сховатися і почекати автобуса. Так що попрацюйте своїми виборцями, щоб обов'язково не обілечувалися у касі. Заходили, можна доповнення, заходили із багатодітних сімей, офіцер сказала, одне місце продано, вільних немає. Що? Все, на тому. Хто сказав? Касир? Ну, нам буде подавати звітність перевізник, не касир. І водій автобуса повинен заповнювати спеціальний бланк, в якому вказується вся інформація. Не касир. Касир просто говорить про білет. Про білет я вам хочу сказати. Нам, ми вели листування із Кіровоградським товариством «Автотранс». Ми написали їм клопотання про те, що ми хочемо співпрацювати і для того, щоб вони не закривали нашу автостанцію, нам відписали. Зараз зачитаю, що. Так, розглянувши ваш лист, повідомляю наступне. Побузька автостанція є структурним підрозділом та надає пасажирам районну соціально значущі послуги, пов'язані з їх проїздом автобусним маршрутом загального користування, автомобільним перевізникам, які здійснюють перевезення пасажирів на договірних умовах. За березень 2012 року обсяги реалізованих квитків через касу Побузької автостанції склали всього 5-12 пасажирів в день, коли до карантину у березні 2020 року 20-25 пасажирів. Ну, карантин ми відмінити не можемо. І люди менше почали їздити, тому що діють обмеження. Питання можна задати? Можна я дочитаю ще? Для забезпечення подальшого функціонування автостанції бажано організувати із залученням засобів масової інформації проведення роз'яснювальної роботи серед населення. Про те, що автостанція буде працювати, якщо пасажири будуть користуватися послугами легальних перевізників, придбавати квитки в касах автостанції, а не платити за проїзд водіям автобусів. Я вам хочу сказати, що селищна рада провела роботу на офіційному сайті, була розміщена інформація про те, що з проханням до людей купляти квитки в касі. Було розміщено оголошення на самій автостанції. До вечора оголошення зняли. І ми знаємо, хто зняв. Так що, Невигідно, а невигідно, і люди не хочуть працювати. Тепер в мене таке питання. Да, дійсно, нам це болюче питання пільгове перевезення категорії людей, яким держава нібито гарантує, а ми повинні це виконати. Ну, дивлячись на сьогоднішній день, я буквально недавно цю узнав якби, таку інформацію, що з завтрашнього дня вже не працює каса. Людина ця вже, в неї було попередження, вона тут говорила, що повідомляли тут селищну раду, і вже з завтрашнього дня каса не працює. Тут такого ми будемо приймати, і хто буде це обілечувати, тут теж треба. А обілечувати не потрібно? Не обілечувати, а компенсувати, за що? Хто буде продавати ці квитки? Водій автобуса буде проводити реєстрацію. Пасажирів пільгових категорій. Значить, тоді нам треба звернутися дійсно нам, провідати ініціативу, хвилиночку, до цих перевізників, щоб ці люди не страждали. Так. Тобто, зобов'язати, хто має цим займатися, щоб винайти цих перевізників, які... Це перше. Друге, з автовокзалом нашим також треба розібратися. Чи людина не може якось краще працювати, чим теперішній працівник. Ну, є ставки чи 0,25 ставки, відбула 2 часа, видала білети і спокійно душою пішла додому. Тільки повинно бути все якось в порядок. Потрібно вести контроль за посадкою пасажирів в автобус, щоб не заходили без білетів. Цей контроль не ведеться. Колись, пам'ятаю, були у нас автобуси ці лази, да? То тоді ще тьотя Оля забігала і всіх посилала по білетів. Виганяла, да, з автобуса забігала. Зараз вже ніхто не заїжджає, біля церкви все стали, обілетілись. То нелегальні перевізники.
всі легальні перевірки. Правоохоронні органи повинні займатися. Якщо щось нелегально робиться. Далі питання таке. У нас виходить завтрашнього дня вже закрита каса. Що далі? Получається так. Получається так, ніхто цим не займався, якось ну, як не займався, ми листувалися. Ми займаємося цим. Так, як і Ощадбанк. Так, як Ощадбанк. Закрили всі все. Ну, почекайте, вже Ощадбанк не проводить. Відповідно законодавства, вони... Та не будемо Добробанк зараз, він не входить в порядок денний. Значить, моя пропозиція така, дійсно, звернутися до цих перевізників, винайти війну, щоб було забезпечення наших пільгових категорій. І чия ця власність автобусна, взагалі, приміщення? Ні, частини приміщення, де знаходиться каса. Маленьке там. Вона якось помаленьку менше і менше ставала. Ну то таке. Ні, ну то їхнє. Ну, це ж якраз. Там ще їхній заїзд є. Там ж їхній заїзд ще є. Та добре, зрозуміло. Там саме приміщення, кусочки заїзд. Ця пара розширяється, а автостанція... Та не тільки все, що так точно. Якщо на те порядок і там, ну є більш нагальні питання, звісно, це також ми його не пам'ятаєте. Шановні депутати, в кого є ще які питання? Хто наговорите? По цьому питанню ми маємо забезпечити більше перевезти. Хто за? Хто проти? Хто утримає? Дуже дякую, рішення розгляд колективного клопотання батьків учнів капітанських та сухопутних філій Побузького ліцею. Інформує начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту для Борисовна Рибалка. До нас звернулися батьки капітанки, села капітанка, з клопотанням посприяти у відкритті 10 класу капітанських філій Побузького ліцею. Також є клопотання батьків села Сухий та Шлик з проханням посприяти у продовженні здобуття освіти старшої школи 10-11 класи Сухоташлицької філії Побузького ліцею. Згідно закону України про освіту, стаття 55, батьки та особи, які їх замінюють, мають право обирати заклад освіти. Також є стаття про наповнюваність класів в сільській місцевості, це стаття 14. В закладах загальної середньої освіти, розташованих у селах і селищах, кількість учнів у класах визначається демографічною ситуацією, але повинна становити не менше 5 осіб. В разі меншої кількості учнів у класі заняття проводиться за індивідуальною або іншими формами навчання. Філії ці, що капітанська філія, що Сухоташлицька філія, не є юридичною особою і виконує функції на сьогоднішній день капітанська філія – це початкова школа, базова середня школа – це 5-9 класи і також є підрозділ дошкільного виховання. В Сухоташлицькій філії, так як вона була опорним навчальним закладом, ви знаєте, ми на сесії приймали рішення про її реорганізацію, тому ми на той час прийняли положення про Сухоташлицьку філію, куди вписали ще виконувати функції Сухоташлицької філії початкової школи, базової середньої та загальноосвітньої середньої школи. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 532 від 19 червня 2019 року, це положення про освітній округ, філія не є юридичною особою і виконує функції початкової школи та базової середньої, а також може за рішенням засновника виконувати функції основної школи. Саме головне, відбувається зараз реформа в освіті, ви знаєте. Також був прийнятий закон в січні 2020 року Верховна Рада прийняла закон України про повну загальну середню освіту, в якому чітко вказано,
для місцевого самоврядування. Що може місцеве самоврядування змінювати? Саме перше – це забезпечення територіальної доступності закладів освіти. Це формування та утримання мережі закладів освіти, в тому числі опорних, їх структурних підрозділів філій, та сприяння запровадженню з урахуванням вибору батьків та дітей різних форм здобуття повної загальної середньої освіти. Що це значить? Зрозуміло, що загальна середня освіта, це мається на увазі 10-11, а з 27-го року це ми перейдемо вже на 13-й клас, це буде профільна. І ми, як керівники, маємо думати і про профільну освіту, щоб дітки наші, учні, вийшли із, маючи документ загальної середньої освіти, вийшли з якимось посвідченням, наприклад, кухаря, водія. Зараз це впроваджує сухоташлицька філія, так як ці діти навчаються на комбінаті Вільшанської ОТГ. Ну, у нас просто мало часу вивчити досконаліше це питання, але діти навчалися з 10 класу, і я маю надію, що вони в травні місяці отримають посвідчення і кухаря, і водія, і тракториста, кому виповниться на 31 травня 17 років на 30 травня їм виповнюється. Їх вносять в базу даних, а коли виповниться їм 18, тоді вони зможуть піти і здати. Тоді вони можуть, так, вони в базі даних, просто ви знаєте, там вікові розмежування. І що я хочу сказати, освіта, загальна середня освіта дійсно має бути якісною. Це у нас дві таких потужних філії. Саме перше, коли ми як засновники маємо приймати рішення, так, це бажання дітей, батьків. Батьки обирають. Опорна школа тут має дуже гарно спрацювати, провести роз'яснювальну роботу. День відкритих дверей. Тут переважна така, як для мене, як для начальника і як для вас мається на увазі, переважно така суттєвий такий факт бажання батьків. І згідно закону, вони обирають навчальний заклад. Тут та ситуація, яка є на сьогоднішній день, наші діти-капітанки навчаються у довгій пристані 10 класу. І вони, навіть звертаючись до нас, сказали так, все рівно ми підемо в довгу пристань. Тому тут треба попрацювати і по Бузькому ліцею, як опорному. Наголошую, день відкритих дверей провести, роз'яснювальну роботу. Тут бажання батьків і дітей має бути для нас, як для громади, самим таким ключовим. Але якщо взяти ще слідуючий фактор – матеріально-технічне забезпечення, так, Бузький ліцей, можливо, в якійсь мірі за останні роки поповнювався більше матеріально, але всі необхідні класи, і сухоташлицькі філії, комп'ютерний клас є, і мультимедійні дошки є, забезпечені, ну, всім необхідним. Ну, зрозуміло, що не згідно вимог, але дошка і крейда на сьогоднішній день – це такий пріоритет, я думаю, не тільки у наших філіях, а навіть і взагалі по Україні ситуація. Матеріально-технічне забезпечення, я б сказала, задовільне. Слідуючий фактор, який треба розглядати, це фахове викладання. Аналізуючи капітанську філію, не фахове викладання, тільки фізичне виховання, трудове навчання і образотворчість, мистецтво. Всі інші предмети – фахове викладання. У сухоташлицькій філії, підкажіть, будь ласка. Історія. Не фахове. Не фахове, а всі останні фахові. Але він
він читає 25 років вже історію. Ну, кожен проводить. Це хорошо, вчителі прекрасно преподають це. Але є ще конфлікти між дітьми. І батьки дійсно, кожна мама за свою дитину переживає. Де конфлікти? Ну, в класах я маю в виду, ми з дітьми. І ото батьки просять, що... Які класи? Щоб зробити ці 10 класи, наприклад, в тому селі. Да, ви маєте на увазі, щоб на місці зробили. Щоб на місці, так. Да. Тому що дітям дуже важко адаптуватися в тому класі. Скільки дітей? Шановні депутати, в кого є які питання? В капітанській філії. Поступило десь 11 заяв, що готові в 10 клас. У нас немає діток 5-3 дітей, у нас великий клас. В 8 класі навчається в капітанській філії 21 дитина. Тобто там потужність освітовується. Сукоташинська філія 8, мене питання, значить, я там підтримку, наприклад, я як депутат від капітанки, ми коли робили громаду, значить, для того, щоб розвивалися ну, всі території, села. Тобто, якщо є бажання батьків і дітей, тому що дійсно з капітанки ніхто піде до пристань, а за кожним учнем, якщо я не помиляюся, 29 тисяч фінансування державної субвенції. Тобто, я вивчаючи це питання, так побачив, що приблизно не буде додаткового фінансового навантаження, тому що приміщення ті самі. Обслуговуючий персонал той самий, прошу депутатів підтримати. Далі, враховуючи також форс-мажорну маю зараз ситуацію з цими ковідами і тому іншими цими такими ситуаціями, все ж таки, щоб діти тут були, раз, по-друге, ну чомусь не хочуть, наприклад, йти в Бугуську школу капітанські діти. Далі, якщо будуть такі заклади, повиситься конкурентність, і тоді дійсно буде реальна картина того, що як воно є. А прошу депутатів підтримати. Питання просто. Шановні депутати та посадові особи, які тут присутні. Кожен з нас з вами повинен пам'ятати те, що основним завданням – це дотримання законодавства України, Конституції. І коли мова йде вже про тему освіти, а саме перший закон – це закон про освіту. Наступний – закон про повну загальну середню освіту. Наступний крок – це положення про опорний заклад, тобто ліцей. Положення про філії, а також статут нашого закладу. На сьогодні немає жодного законодавчого документу, який би підтверджував те, що у філіях можуть існувати 10-11 класи. Скажіть, будь ласка, хтось з вас готовий взяти на себе це рішення і сказати, ми відкриваємо у філії 10-11 класи. Хто буде йти проти законодавства? Я законом спеціальний громадянин. Які є варіанти? Які є варіанти, аби батьки були і діти задоволені? Тобто, навчатися в 10-11 класі капітанської філії і сухого та шлика. Ви закінчили? Ні. Перший варіант. Це перегляд до мережі освітнього закладу. Тобто потрібно буде філію капітанки виокремити із мережі опорного закладу. Тобто вона вже не буде філією, а стане загальноосвітнім навчальним закладом перших-третіх ступенів. Оце буде закон. Тоді можна відкривати 10-11 класи. Сухий та шлик теж, він підокремлюється. Залишається в нас дві філії. Це Липовеньке і Пушково. Опорний заклад тоді існувати не буде. Подальшому, в 24-му році, у зв'язку з реформуванням, сказала Людмила Борисівна, переглядається те, що не будуть, якщо не буде кількості чотирьох класів десятих, розглядається на сьогоднішній день про існування двох класів. А в нас, по факту, 0,2 класів набирається в ліцеї. Тільки тоді може воно бути ліцеєм, наш заклад. В іншому випадку це будуть перші 9 класи. Значить, вихід один. Або працюємо так, як працювали, і 10-11 класи здобувають освіту на базі Побуцького ліцею, або вносимо зміни до мережі, де виокремлюємо капітанську філію і створюємо загальноосвітній заклад перших-третіх ступенів.
Я ще один. Тобто стоїть. Ще варіант є. Можна? Шановні колеги, нам таке дуже детально, серйозно стоїть на порядку денному. Діти – це болюче питання і все святе. І щоб вирішити питання, я вам підставлю законно і правильно. Клас на сьогоднішній день є два класи. Два класи. 10-11 клас. Ну, тобто два А і Б, так? Ще заявити, планується? Планується. Так, так. Але можна зробити клас В на базі капітанської філії. Не можна. Філії не можуть бути 10-11 класи. На Декубузького ліцею, тільки на базі капітанської школи. Отак буде закон. Я вношу пропозицію зробити депутатський запит до тих закладів освіти, тобто опорними, аби вони поділилися досвідом. Також зробити запит на департамент освіти Кіровограда і ще вище. Це моє бажання, аби нам роз'яснили правильно на законодавчому рівні, як діяти в нинішній ситуації. Моя пропозиція така. Дивіться, на законодавчому рівні є можливість, щоб діти навчалися у філіях, але були учнями. Взагалі вони учні Подвузького ліцею. Це будь-які учні нашої і Пушківської філії, Сухоташлицької. На сьогоднішній день вони учні Подвузького ліцею. Вчителі, педпрацівники та технічний персонал – це працівники Подвузького ліцею. Філія не є юридичною особою. І як варіант, консультуючись з департаментом освіти, як варіант на базі Побузького ліцею відкрити 10-й В клас, але він буде навчатися у капітанській філії. Є ще варіанти. Ця стаття Закону України про повну загальну середню освіту, стаття 4, що повна загальна середня освіта може здобуватися заочною, денною, дистанційною, мережевою, екстернатною, сімейною, домашньою формою. А ми, як засновники, маємо відреагувати на бажання батьків. А по суму? Хочу сказати про закон, що ми закон можемо порушити, якщо відкриємо 10-11 класи, це в 27-му році. Тому що реформування старшої школи починається в 27-му році. Клас, ну, що хочуть до 10 класу, тоді, так, на сьогоднішній день, тоді не можна, так, в Україні середню школу, бо буде профільна. Зараз ми нічого не порушуємо. Зараз це дозволяється закону і це дозволяється. Можна подивитися будь-які рішення, треба поглянути на ситуацію ширше, глибше, подивитися не тільки, що буде завтра, а подивитися, що буде, наприклад, через 4 роки. Отже, прошу вашої уваги, шановна громада. Ми до вас звертаємося як до виважених, розумних депутатів, які читають закони, знають і приймають правильні рішення. Отже, я думаю, Литвинюк Інна Леонідівна, заступник директора Побузького ліцею. Є заява попередня, яка є заява, яка мені Інна Леонідівна просить дозволу бути присутнім на сесії. Вибачте, я забула попередити. Я думаю, що якщо я вже прийшла, то дайте мені сказати. Я вам дуже вдячна. Значить, закон України про повну загальну середню освіту – це наш спеціальний закон. Він має пріоритет права застосування, тобто тим, чим ми керуємося. Отже, засновник, Побузька селищна рада, правильно ви говорите, відповідає за надання повної якісної середньої освіти територіальній доступності. Чому на сьогодні виникають питання, куди нам їхати? Тому що на сьогодні у нас їздять автобуси будь-куди і в будь-яку місцевість. Прошу звернути вашу увагу.
Є опорний навчальний заклад, є освітній округ. Опорний навчальний заклад включає в себе на сьогоднішній день 4 філії – Люшнівацьку, Капітанську, Липовеньке і Сухий Ташлик. Пушкова, Капітанку, Люшнівати, Сухий Ташлик. Тут представлені населені пункти, окрім Сухого Ташлика, тобто вони, дітки підвозяться з іншої територіальної громади. Отже, до Пушкова підвозяться дітки з Одая і з Липовеньок. До Капітанки підвозяться частина дітей з Липовеньок, з Грузянки частина, і з Побузького, до Пушкова і до Капітанки. Зараз кількісному складі. Побузького, Пушкову теж їздять. Я вам зараз все розкажу, дай покажу. В кількісному складі. Із Люшніватого їздять в Побузьке. Отже, тут розкидано по кількісному складу дітей на 4 роки. Тобто, що ми сьогодні маємо? Сьогодні ми маємо Побузьке, де у нас є опорний заклад, де сконцентровані матеріально-технічна база, розпочато і закінчено вже майже велике будівництво, де кадровий склад потужний, де випускалися кожного року 10-11 класи, напрацьована база щодо підготовки дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Ви знаєте, що в цьому році це вже 4 предмети, обов'язково ввійшла математика, там українська мова, і обираємо між історією і англійською мовою. І 4-й предмет за вибором. Тобто те, що передбачає навчання, це вступ до вищих навчальних закладів. Отже, маршрути розроблені таким чином, що з Побузького 30 дітей їде в Капітанку, в Пушково 15 і в Капітанку 15. Але окрім цих дітей, тут в Побузькому зосереджено педагогічний склад Пушківської філії і Капітанської філії. Далі. Працюємо над тим, що ми дали людям змогу вирішувати, куди їм поїхати. Тобто у нас немає територіального розподілу щодо вулиця такі-такі до Капітанки їдуть до Капітанки, такі вулиці їдуть чітко до Побузького, Одая тут, Пушкова тут все правильно взагалі, тобто немає, щоб кудись їх там підвозити. Тобто виходить так, що у нас оце ділення, воно відбувається на рівні дорослих. Якщо чітко в типовому положенні профілі сказано, а наші положення профілі розробляються на підставі типового положення, там сказано, що філія надає обов'язково початкову та або базову середню освіту, тобто за рішенням засновника. На сьогоднішній день ми говоримо про реформування, але реформування на сьогодні не звучить перший, другий ступінь. Реформування таке, що у нас залишиться початкова школа, гімназія і ліцей. Чітко звучить ліцей. Ліцей – це 10-11 класи. Тобто з 24-го року, наші діти, ми будемо вже боротися не за відкриття 10-11 класів в філіях, а будемо вже боротися за відкриття класів в Побузькому ліцеї 10-11 класів. Тобто кожна дитина має право на здобуття якісної освіти. І це здобуття гарантується засновником через шляхи реалізації. Шляхи реалізації, ніхто не відмовляється цих дітей возити до Побузького. На сьогоднішній день 11 дітей з Капітанки здобувають освіту в 10-11 класі. І так було завжди. Виявляють бажання і приходять вчитися. Де 11 дітей? 3 дитини Капітанські навчаються по Бузькому. На сьогоднішній день в 10-11 класах навчається 11 дітей. Якщо я не права, давайте підійдемо, я розгорну журнал
і подивимось, скільки дітей навчається у нас. Це ті діти, які пішли з першого класу, да. Но не навчались в інших філіях. Я просто говорю, що вони навчаються у нас. Подивіться, будь ласка. У нас виходить, якийсь відсоток освіти залежить просто від підвезення. Немає дороги, засипало. Діти не їдуть, автобус стоїть і вчителі разом з дітьми не їдуть. Отже, якщо ми переглянемо цю схему, якщо діти можуть в пішій доступності дійти до школи, а вони сідають і їдуть, тобто це неправильно. У нас є діти з інклюзивними, з особливими освітніми потребами, які сідають в автобуси, їдуть, це неправильно, це докорінно неправильно. Тепер дивіться, за що нам треба сьогодні боротися. Лішніват. На сьогодні 27 дітей, далі 20, 18 і 20. На наступний рік два класи, через рік 23-й просто один клас комплект, і в 24-му один клас комплект і один повний клас, тобто два класи. Тобто це діти, які залишаються в Люшнюваті. На сьогодні і 8 довозяться до Побузького. На сьогодні-завтра ці діти можуть через місток пройти і піти. Тобто це вибір, ну не треба вибір. Кожного в родині підкріплювати словами скування, недовіра і таке інше. Ні в якому разі. Тут, стоячи перед вами, говорю, ми не маємо приховувати факти цькування. Тобто, якщо вам ці відомі, або говоріть тут, або в окремо в кабінеті пишіть письмову заяву, ми будемо розбиратися. Далі. Капітанка, тут, якщо розвивати з філій, то на першому місці по чисельності тут і ЗДО входить, і все прораховано. То треба розвивати саме капітанку. Тут і якість доріг, і наближеність до оборного закладу. Далі. Пушкова. 195, 87, 81. Іде на зниження. Клас-комплект. Клас-комплект вже відкривається в 23-му, 24-му році. І сухий та шлих. Найцікавіше тут. Прекрасно. Хай діти отримують професію, професійне спрямування. У нас 54 дитини іншої громади. За них треба боротися. Але це діти іншої громади. Все може статися. Далі. Три вчителі. А? Ми якщо втрачаємо дітей, ми втрачаємо... Так я ж про що говорю, нам треба зараз боротися і піднімати саме базову і середню освіту. Саме тут піднімати її. В 9 класі 8 учнів, 3 учні йдуть з Віршанки. Дивіться, зараз щочетверга вони їздять навчально-виробничий комплекс, отримувати професійні навички. Зараз Віршанка на карантині. Виходить, діти в четвер нікуди не їздять. Ну то навчаються дистанційно. Далі. Дивіться, будь ласка, я тут все розписала. І по статкам. В 9 класі три учні йдуть з іншої громади. Буквально на початку березня я говорила з мамою однієї дівчинки, Ксенії Скрипніченко. Вона сказала, ніхто у нас не збирається йти в 10 клас. Добре, що передумали. Прекрасно. Ми також будемо працювати над тим, щоб у нас було більше дітей, тобто можна подумати, все тут розписано, але педагогічні працівники можуть працювати всі тут і на базі Побузького ліцею. Тобто розробити маршрути, тут іде економія пального і немає того, що із розподіл території, тобто чітко територія. Я сама працювала в місті, де було 5 шкіл. І за кожною школою була розподілена територія. І ніякому разі, якщо дитина належить до території однієї школи, її... Якщо... Дивіться, будь ласка, положення, яке приймалося на сесії про філію. Що тут сказано? Я взяла положення про капітанську філію. Тут чітко сказано,
що мають навчатися діти, які проживають на території села Капітанка і Липовенька. Все. Змінимо зонесу. Ну прекрасно, прекрасно, все можна змінити в принципі. Ну на сьогоднішній день є дошкільний і два підрозділи, це дошкільний і шкільний. А шкільний включає 5-9 класи. Типове положення говориться, що філія забезпечує здобуття початкових. Це затверджено законом України. Далі. Щодо... З приводу Капітанка і Липовенька, то в нас округа об'єдналися, старостинці Пушкова Липовенька стала одна сільська рада, і Капітанська сільська рада в неї свійшов Павлюшню Ось. Так що тут ми можемо, дивіться, ми можемо прописувати територіальну доступність, але вибір за батьками та особами, які замінюють. І ми не маємо право, а Питонка, чи ми не маємо права відмовити. Це як не заборонено. Розумієте, завтра захочуть і в Києві, куди тут в законі прописано так, що батьки можуть обирати. Але це не значить, що обирати саме отак, як ми. Обирати це можуть окрім інших наших закладів. Тобто ми маємо довести, що дитина має найближче до території. Чи ми хочемо, щоб ми дітей не... Ми штучно створюємо, розумієте, класи. Ми штучно створюємо якісь умови. Розумієте, у нас на сьогоднішній день 40 учнів виявили бажання піти в 10 клас. Якщо до нас приєднаються діти Капітанської філії, будь ласка, хай приєднуться, це буде 2 класи, 3 класи. Це додаткові ставки, додаткова формула там субвенції. Як вона вираховується? Все це треба порахувати. Далі, кадровий склад. Якщо взяти Сухий та Шлип, історія України, предмет, який складається на зовнішньому незалежному оцінюванні. Немає фахового викладання на сьогоднішній день. Також давайте проаналізуємо склад пенсіонерів, склад того, що тут три вчителі довозяться просто з Вільшанки. Немає дітей з Вільшанки, але вчителі їдуть з Вільшанки саме в Сухий та Шлип. Тобто, розумієте, все це треба прорахувати, сісти і подивитися. Але за нормою закону на сьогодні філія не може бути відкритим 10 і 11 клас. Шановні депутати, я вибачаюся і ціную вашу працю, шановні освітяни, і клопотання батьків з обох сіл. Питань у нас дуже багато. Ще у нас взагалі питань, бачите скільки, 49 питань. Давайте я пропоную це питання на допрацювання. Є комісії, є батьки, хай зустрічаються з колективами, до чогось спільного доходять. Ми, Ірина Валеріївна, люди є такі, які некомпетентні в цьому питанні. Ми очі повитріщали і дивимося, не знаємо, як це правильно, ви знаєте. Вивчити законодавство. Вивчити треба його, тоді брати на себе відповідальність. Я підтримую тих діток, і мені їх жалко, і школа тут гарна, і там гарно. Давайте це допрацюємо якось правильно, тоді хай нам доносять. Дозвольте. Ми не розуміємо взагалі. Ви говорите, ми віримо, що це там і довезення, підвезення, і школа там, матеріально-технічна база гарна. Ну якось ми сидимо і щось ми перекидаємо, доказуємо одне одному щось. Зрозумійте головне, що тут вже стоїть питання не просто. Ну, якщо в Побузькому ліцеї не буде вистачати необхідної кількості 10-класників, 11-класників, взагалі стоїть питання, і стоїть питання взагалі існування в Побузькому, то якщо не буде в Побузькому 10-11 класів, то не буде і там до села. Якому році? Правильно ви говорите. 27-му. 24-му року вже 10-11 клас буде розглядати тільки міста, населення, які більше 50 тисяч, там будуть створені пансіони, де діти будуть жити і навчатися. Тобто, я кажу, ще пройде небагато часу, і ми будемо боротися саме з 24-го.
Шановні депутати, ми не маємо права не вислуховувати ні одного старості. Якщо староста Субота вирішили, і староста Субота Шлика, і Липовень вирішили ці питання, що я до них звертались люди, до них звертались батьки. І ця тенденція йде, тому ми не можемо просто так відкидати це питання. Якщо... Що голосувати? Що... Ваше вирішення. Залишаємо ліцей, так як воно є, це законно. Другий шлях. Виводимо капітанку з мережі ліцею. Окремо будуть. Ваш шляхи. Вам вже сідали. Ве. Шановні депутати, хочу звернутися до вас перед тим, як прийняти рішення. Я теж є мамою учня 9 класу. І були збори. І всі батьки заявляли про те, що ми б могли піти, якби було б можливо інше ставлення. Але із нашого 9 класу жодна дитина не піде навчатись у ліцей. І одна мама сказала, що ми не можемо примусити дітей. Але подумайте перш про все не про ліцей, а про дітей, які хочуть мати освіту. Спокон віків була ж сільська школа, куди могли в Липовенькому, де ходили і капітанські діти, і пушковецькі діти. Можливо відкрити клас В на базі капітанки, то чому це не можна зробити? Законодавчо вивчити, підтримує. І давайте ми приймемо рішення, і це стане агітаційним, і тоді побачимо, яка ситуація від цього зміниться. Якщо у нас є якісь порушення в нашому рішенні, ну, ми тоді його допрацюємо. У 27-му році все змінюється. Ми з Людмилою Борисівною протягом 15-20 днів дамо чітку відповідь, де написано буде, що можна, що не можна. З нас сміятися будуть, якщо ми будемо робити якісь кроки проти закону. Давайте розберемось, допрацюємо це питання. Її можна знайти і шукати потрібно. Жені Борисі не дали роз'яснення в департаменті. Чому у нас навіть цього не було? Письмового, кажіть. Заяви, які написали. Голові Побузької селищної ради, начальнику відділу освіти, слухайте далі, зарахувати до Побузького ліцею. Абсурд! Тоді накази на зарахування учнів першого класу теж буде здійснювати голова селищної ради і начальник відділу освіти. Ні, ми не розглядаємо ці питання. Ми розглядаємо питання дітей. Ну, питання батьків. Заяви до уваги, там дійсно порушення. Ми голосуємо за них вже. Ні, ви голосуєте за них. Заяви розглядаємо. Що написано? Просимо розглядати. Дайте нам можливість вдвох з'ясувати, як це буде правильно. Це буде оптимальний варіант. Прошу вас. Скільки вам треба часу? 15-20 днів максимум. До наступної сесії будете готові? Так. Ну тільки хай скажу, скільки учнів йде зараз ще за рівнішення. Тому Христа, Голованівську їх. Візьміть цей паспорт теж. А то ви тут собі відкриєте, ти поїхати. Статі з Пушкової ходять, двоє дітей Голованів 10-11 клас. А пішли до капітану. Так, ви не забувайте, що засновник, ви засновники, і все рівно ми прийдемо до вас, тому що їх підвозити треба, цих дітей, це додаткові бюджетні кошти, їх треба харчувати. Їх потрібно, ви розумієте, державна дотація прийде на вчителя, а прорахувати все це теж... Шановні депутати, якщо директор ліцею і начальник відділу освіти вирішили вивчити це питання, на наступній сесії винести рішення, то ми повинні дати їм цей шанс. Тому що зараз ми прослухали тільки одну дискусію, час. Відділа освіти і ліцею. Більше цього. Ніяких нагальних питань більше ми не розглядаємо. Хай ходять. Сесію на 5 годин вечора. Шановні депутати, я прошу вас дати час. Дати час відділу освіти і ліцею.
і філія. Ви визначитесь закону. Це ви правильно все кажете зараз. Це все, але ж треба, якщо є. Дитина всі години приїжджає із Дружневати. По тій дорозі тільки простися, вона більше не може навчатися. Просто приклад скажу з Головатського. Аж Цвіткова, де Цвіткова, бо я Головатський сам, везуть дітей в Міжерічку. Я не знаю, скільки той автобус часом туди йде, піднімає їх. А Межирівська знає, яка фітклас. Да. Щоб ви знали. І везуть. Межирівська філія? Так і не пишуть. Ні, немає. Задовідні клопотання з подальшим вивченням цієї ситуації, з підтвердженням. Чого не задовідні клопотання батьків і... Чому? Шановні депутати, ось які питання. Органи місцевого самоврядування. Це не є на даний час рішення. Це не є на даний час рішення. Це якби закрили, тоді можна дивитися, чи це незаконно. А відкриття – це нормально. А де централізація? Ми ж на децентралізація, коли все знову закриємо. Шановні депутати, прошу голосувати за розгляд депутатського звернення щодо... Ми розглянули його. Рішення, яке ми приймаємо? Я не знаю, що мені писати. Рішення, яке це не рішення є сесії, щоб відкрити зараз класи. Зараз є розгляд батьків, звернення до депутатів. Бажаю, щоб треба зрозуміти. Задовільнити рішення. До наступної сесії. Задовільнити сьогодні рішення. Ми виносимо рішення чи інформацію надаємо? В даний час інформація, це не є рішення. Тому що відділ освіти і директор ліцею зараз не готові ні один, ні другий сказати, як воно по закону правильно. І я відповідальність на себе не беру. 90% можна. Будь ласка, 90% можна. Може 90% можна, то що ще 10%? І ліцею, і ліцею. Ігорич, ви ж будете підпис ставити тоді. Ну так, я сідаю, ви всі нормально. Це рішення колегіально. Ви засновники, ви берете на себе відповідальність. Ну ви як спеціалісти, ви як? Дайте нам час. Закон, ви ж знаєте, який закон. Закон, його можна. Це можна знайти. Нам закони міняються сьогодні один, завтра другий. Ви ж бачите, що ми думаємо до 27-ї години. Нам треба думати зараз про дітей. Людмила Борисівна, ви надаєте інформацію, відповідь на це клопотання. Так? Тоді вже приймаємо рішення. На наступну сесію, так? Питання берете на розгляд? На вивчення? Чи що? Так. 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 Ми законні підстави, навіть міністерство. Це децентралізація. Дивіться, можна чи не можна? Дивіться, голосувати зараз вам, що за, що проти, проти. Діти, як, де хоча, що діти вчилися на цьому? Якщо батьки хотять з дітьми, то чого ми повинні бути проти? Якщо це їхнє рішення. А законно треба зробити. Просто каже, що Рішення повинно бути прописано на СЯІ. Приймаємо, 15 днів вивчають, якщо неправильно, знімаємо це рішення. Ми вже три часи розповіли, розповідаєте. Допрацювання. Шановні депутати, допрацювання, але рішення приймаємо і 15 днів відміняємо, якщо щось неправильно. Шановні депутати, прошу голосувати за розгляд колективного клопотання батьків учнів Капітанської філії, Сухоташлицької філії, Побузького ліцею. Прошу голосувати. За відкриття 10-го викладу. Прошу підтримати батьківський закон. Прошу голосувати. Задовольнити батьківський закон. Хто проти, хто утримав? Довивчити. Довивчити через 15. Дуже дякую. Рішення прийнято. До вивчання. Дякую. Давайте про передачу в оренду. Без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побузької селищної ради, Побузької селищної територіальної громади, фінансовому відділу Побузької селищної ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про передачу.
здачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побузької селищної територіальної громади службою справи дітей Побузької селищної ради. Хто за проект цього рішення? Прошу голосувати. За, проти, утримався. Дуже дякую за рішення. Про передачу в оренду без проведення аукціону нерухомого майна комунальної власності Побузької селищної територіальної громади відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто проти, хто утримався. Дуже дякую, рішення прийнято. Це три важливі питання. Останні питання в нас ідуть. Можна ще я скажу? Звісно, можна. Це стосовно 20-го питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності та передачі в оренду громадянці Безушенко Любов Васильовні. Комісія напередодні засідала і вирішили, дійшли такого висновку рекомендувати сесії затвердити ставку 11%. 10 років термін оренди. 11% від нормативно-грошової оцінки це буде складати 9265 гривень 52 копійки в рік. Шановні депутати, у кого є питання все одно? Прошу голосувати. Хто за? Я не голосую. Да. Да. Є заява, ще, да. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую, рішення прийнято. Олена Володимирівна. 18. Зачитуйте городи. Ні, ні, ні. Давайте ми, там вже великий перелік, шановні, там 50, так. Да. Всі ці питання, включно, там це просто затвердження вже документації, так. Яка розроблена, яка вже по ній раніше прийняті, це так, просто так. Наше до затвердження. Прошу, можна без обговорення. Ми детально вивчили ці питання. Там... Ну, ми хочемо зачитати. Просто зачитуємо порядок денний повторно і голосуємо одного. Так? Номер питання. Вже зачитував. За 5, про 16. Давайте подумайте, у мене тут не треба дати, вам трохи не так. Одне питання вивчити, у мене все збилося. Давайте я тут виділю. Зачитую. 21 питання. Там 16-те. Затвердження проєкту громадянці Ахапкіні ОВ, площа 06773га, село Пушкове. Затвердження громадянину Жардан АВ, площа гектар 77-69. Вона Володимирна, я вважаюся. Положення ще. А, да. Всі ваші питання. Далі, Володимирна. Поводка, положення. До сесії пропонується проект рішення щодо затвердження положення про порядок надання земельних ділянок громадянам для ведення особистого селянського господарства за рахунок земель комунальної власності на території Побузької селищної ради. Даним положенням пропонується метою цього положення є запровадження та створення рівноправних та прозорих умов виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, використання їх за цільовим призначенням, забезпечення доцільного економічного та ефективного використання і розпорядження землями, задоволення потреб територіальної громади селища та справедливої реалізації прав громадян на отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Даним положенням пропонується зробити першочергове право на отримання у власній земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства мають громадяни, щодо яких виконується вимога пункту 1.1. Це про те, що кожен громадянин має право на отримання земельної ділянки, але пріоритетним є такі категорії населення. Це ветерани війни, учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Перша, третя категорія осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Третє, багатодітні сім'ї, одна ділянка на сім'ю. Четверте, працівники правоохоронних органів, які попрацювали на території територіальної громади не менше 3 років. Особи, які пропрацювали в закладах освіти, школах, ДНЗ, закладах медицини, культури 5 і більше років та являються працівниками на даний час або пішли на пенсію з даних установ. Шосте, громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом 15 років,
але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку. Та працівники органу місцевого самоврядування було додано на комісії. Даним положенням також рекомендується дозвіл на право отримання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства надається рішенням Побузької селищної ради терміном до одного року. Якщо на протязі одного року проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки не був поданий до Побузької селищної ради на затвердження, то рішення визнається таким, що втратило чинність на підставі рішення сесії за виключенням випадків, коли особа не подала на затвердження проект у вказаний термін з поважних причин, тобто довготривале відрядження або лікування. Облік громадян ведеться в журналі, який прошитий, пронумерований і скріплений печаткою. Заяви приймаються у паперовому вигляді, до заяви додаються копія паспорта заявника, копія кода, інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав розширена про відсутність або наявність земельної ділянки у власність, отриманої в порядку безоплатної приватизації. Графічні матеріали, на яких зазначене бажане місце розташування земельної ділянки, надані відділом Держгеокадастру. А також документи, що підтверджують наявність підстав для першочергового отримання земельної ділянки. У разі відсутності одного з обов'язкових додатків до заяви, селищна рада має право не розглядати дану заяву, а сама заява вважається неподаною, про що повідомляється заявнику рекомендованим листом. Прийом заяв ведеться уповноваженою особою відділу з питань комунальної власності, земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Додатком до даного положення є зразок заяви, які, керуючись статтею 118 Земельного кодексу України, громадянин просить надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою. В даній заяві вказується обов'язково, що своїм правом на отримання земельної ділянки безоплатну власність для ведення особистого селянського господарства в межах норм, визначених статтею 121, не скористався. І обов'язково прописується, що громадянин надає згоду на обробку персональних даних. Які питання? Шановні депутати, прошу голосувати за прийняття положення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, прийнято. Поїхали. Так. Затвердження проєкту Ахавкіна Ольга Володимирівна, 06-68-73, площа, село Пушкове. Затвердження проєкту Жардан Анатолій Володимирович, площа, гектар 77-69, село Пушкове. Затвердження громадянин Ахавкін Максим Михайлович, площа 0,5580, село Пушкове. Ахавкіна Тетяна Олександрівна, гектар 89-28, село Пушкове. Ахавкіна Оксана Валеріївна, 0,9218, Пушкове. Довгопола Софія Сергіївна, 0,6999, Пушкове. Затвердження проєкту землеустрою для будівництва індивідуальних гаражів Чабанюк Дмитро Миколайович на території Побузького, 33 квадратних метра. Боженко Дмитро Олександрович, 0,8555, село Липовенки. Мельничук Віктор Станіславович, 0,25, Грузянка, обслуговування житлового будинку на території села. 2 гектара Обіщан Ірина Олегівна, село Люшневата, багаторічні насадження. Обіщан Андрій Олегович, 2 гектара Люшневата, багаторічні насадження. Пономаренко Петро Павлович, 0,5176, село Капітанка. Кремсал Вара Фоціївна, 0,25, село Грузянка, обслуговування житлового будинку. Кремсал Алла Дмитрівна, 0,8698, село Липовеньки. Курівко Інна Григорівна, 0,4730, село Липовеньки. Мізюк Федір Афанасійович, 2 гектара, село Грузянка. Марченко Валентина Васильівна, 0,25, село Липовеньки, обслуговування житлового будинку.
Рибачок Олег Вікторович, село Сухий Ташлик, 1 гектар. Куца Олена Васильівна, 0,25, город, обслуговування житлового будинку, село Сухий Ташлик. Куца Тамара Валентинівна, 0,25, село Сухий Ташлик. Є питання щодо надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку громадянину Яровому Володимиру Івановичу. Це на території СМТ Побузьке по вулиці Автомобілістів. Так, затвердження. Березніцький Микола Миколайович, 0,7649, село Люшневате. Кремсова Варвара Фоціївна, 0,2552, село Грузянка. Деркач С.Л., 0,25, Липовенькі, обслуговування житлового будинку. Климяк В.В., 0,15, село Пушкове. Гуй Микола Миколайович, 0,25, село Пушкове. У нього по заяві згідно договору купівлі-продажу ми передаємо у власність. Климяк К.Ф. 0,3513, село Пушкове. Павлюк Т.О. 0,25 для обслуговування житлового будинку, село Липовеньке. Сичук Євдокія Григорівна, гектар 69,99, село Капітанка. Шановні депутати, є питання до проєкту рішень на приватизацію земельних ділянок. Затвердження документації. Питання є? Є одне питання. На комісії відхилено було чи до розгляду, чи до вивчення деякі заяви. Так. Я поясню. Дивіться. Ну, завтра, сьогодні, я все поїхати додому, до мене хтось, що я повинен пояснити цій людині. Чого ми їх і ну, з яких причин це все відбулося. Ну, там у мене по тих вечах є заява. Наприклад, до мене вже зверталися. Там ми відмовили, тому що ділянки не передані у комунальну власність. За межами населеного пункту? Да. Ділянки, які розташовані за межами населеного пункту, вони не були проінвентаризовані Держгеокадастром та не були нам передані згідно актів приймання передачі. І відповідно цього, відповідно того, що ми не зареєстрували ще право комунальної власності, ми не маємо права розпоряджатися даними земельними ділянками. Значить, коли їх передадуть, люди тоді будуть звертатись. Спасибі. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Так, ще питання. Депутатський запит Григорій Віталійович Комашко. Я ще це прочитаю, але його рішення я порушую. Значить, пояснення записка. Проведення фінансового аудиту попередньої ради необхідно для детального вивчення усіх сфер діяльності використання бюджетних коштів, земельних ресурсів, ресурсів комунального майна та об'єктів інфраструктури, що допоможе діяльності Побузької селищної ради 8-го скликання більш раціонально використовувати бюджетні кошти та об'єкти комунальної власності. Проєкт рішення про призначення аудиту діяльності Побузької селищної ради 7-го скликання за період з 2017 по 2020 рік у відповідності до статті 28 Закону України про місцеве самоврядування сесія вирішила провести фінансовий аудит діяльності Бузької селищної ради 7-го скликання за період 2017-2020 років. По Бузькому селищному голові Купринюку Вячеславу звернутися до Державної фінансової інспекції в Кіровоградській області щодо проведення аудиту. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову Бузької селищної ради Бузької селищної. Які питання є? Поїдні доповнення. Що такий срок? 3 роки, а не 8. А що тут вирішили? Ми ще ж не голосували. Це все. Так, подумаємо. Я ще не зачитав. Ви голосуєте. Дивіться. Річ в тому, що чого 3 роки, тому що документація зберігається на протязі 3 років. Наприклад, якщо не застосовувати аудитора, якого я зазначив державного, а приведу фірму різну, нас ці гроші не передбачені просто в бюджеті, і нам треба було зміни до бюджету проводити. Ну, можна це, звичайно, зробити, якщо ви маєте таку власність. Ну,
так як у нас. Державний аудитор це робить безкоштовно. Так що прошу підтримати, тому що особливо мене це спонукало, коли я роздивився про наш ліцей, де ми не можемо нібито знати, що за гроші селищної ради робиться. Так як селищна рада неодноразово виділяла кошти на дофінансування цих робіт, а тепер нам виставляють, що ми щось підписували, не відомо що. Прошу підтримати. А це, а користь для громади це аудит буде, ці гроші повернуться, чи будуть якісь порушення там? Чекайте, ми побачимо, які там все. Посадити, ну то це посадити, не посадити. А які дофінансування по школі? Що? Які дофінансування по ремонту школи? Відповідно, деякі. Які? За проект виділяла місцева бюджет, ще виділяла місцевий бюджет. Виділяли скільки разів. А тут не ліцей береться на увазі. Та ліцей береться. За весь період, не умовно сказав, просто подивіться. Ми можемо знати, що ніяких коштів ніколи не виділялися. Співфінансування. Оце ми цей хочемо купити. Скільки він коштує? 10 на 90. Тому що не можна завести кошти, не зробивши фінансування. От тому що так, це що... з місцевого бюджету. І останній вже завод фінансував, так? Не може бути, що він мільйон 300. Мільйон 300, коли не було коштів ні в кого, щоб доробити. Так. На в рішенні написано, це діяльність попередньої ради. Тому що 10 років не продовжувалися ніякого фінансового. Ну, давайте за 10 тоді перевіряти. Три роки. Тому що законодавство. Я вважаю, шановні колеги, воно неправильно. Тож воно то пройшло. Треба не хочете аудит робити, то свого стика не робити. Ні. Отак. Нам треба зробити. І прийдуть які люди після нас і віддати їм після аудиту, а не в кого що буде. Там були депутати, вони працювали користуючись законом. А не шукати чужому прокуратуру. Бачите, мені розказували. Так. А там тут остається друга прокуратуру, то є все це здається. Це не все так. Тут питання не в тому перевірити рішення сесії. Безплатно це без бюджету не буде. Лучше не бачувати. А що вона нам дасть? Скандал. Ні, на що зараз когось звинувачувати? Ніхто нікого не звинувачує. Мої бояки записані. Таким же часом депутати закінчуватись для нашої каденції. За півроку написано. Там дамо не співав. Оце буде правильно. Після когось там депутати були не хуже нас і досвідчені. Вони займали свою справу. Досвідчені, досвідчені, невідомо, де чіпано. Григорій Віталійович, вас особисто цікавить якесь питання конкретно фінансове? Все. І далі мене ще цікавить не тільки фінансові питання, а цікавить і майнові питання, де чиє майно. І тому подібне. Тому що ми не знаємо перелік. Звертаються деякі будинки, невідомо на чиїм баланс. Так дивіться, в нас є керівник комунального підприємства, надасть документи, бухгалтерія, надасть документи, фінансові, орендні ці договори всі. Вони всі вам нададуть, всю документи. Нам документи якщо... не дає підрядники, які мають здавати нам школу. Вас цікавить школа? Все цікавить. Тому я не можу підійти інакше до школи, як не задавши це питання, особливо школа. Цей аудит. Тобто а це вам нічого, я вибачаюся, вам нічого не дає. Аудит це не дасть нічого. А замовник безкоштовний не буде однозначно. Не дасть нічого цей аудит. А підрядником вони визначали підрядників. Все, вам нічого не дасть. Григорій Віталійович. Давайте наперед не будемо говорити. То я вам говорю, я знаю. А давайте провіримо. Я 20 перевірок пройшов, приїжджали з чемоданами, з усім. Я був, робив роботу на суд. Про вас не йдеться мова про... Та при чому тут саме, я вам об'яснюю. Він правий. Цей аудит по школі нічого не дасть. По іншим об'єктам може так. Це рішення депутатів. Так я подав пояснити. Питання до порядку денного. Я розробив проєкт рішення. Депутати, голосуємо тепер. Підтримуйте. Напишіть, будь ласка, собі кожен бігункові, прошу проголосувати, бо я ж не встигну вас записувати. Чи в кінці, чи на початку. І так і за Гусевича теж за проти утримався. Бо я не встигла теж подивитися. Він не влазив в мене. Гусевич за. Депутатський запит за утримався Гусевич. В кінці, на початку, де хочете. Депутат 50 питання. Я подав, я бачу так вирішив це питання. Шановні депутати, прошу голосувати за залучення аудиту для перевірки ради попереднього скликання. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято. Шановні депутати, всі питання в порядку денного. І за Грусевича, будь ласка, там напишіть десь, будь ласка, Грусевича, бо я... Якщо не хочуть Грусевича, то все одно може хтось бути. Є зупинення, Фоменка. Ви ж пропонували на комісії Фоменка Леоніда Михайловича. А він що? Голова Вкраїнської організації. А, від Афганців. А, від Афганців. Давидову давайте. Я не проти. Яке ваше питання? Я не погоджуюсь. Я вибачаюсь, я замовилась, я постараюсь коротко. Я хотів запитати, передбачалися кошти на, ну, допустимо, благоустрій села наші якісь? Резервувались, передбачались чи як? Так, на благоустрій так. Зараз в даний час є люди, ми прийняли людей, два чоловіка в капітанку Люшнівати. Ми зараз в суботі проводимо капітанки і зразу переходимо масово в Люшнівати. Це перше. Друге, з безпеки. Для вас зарезервовано дві камери для того, щоб бачити, що трактора їздять в якому направленні. Чуєте? Украдуть камери, грошан говорить. Я не про то, я це славлю. Дивіться, дуже погано. У нас немає сміттєзвалища. Дивіться, зараз попросили техніку виділити на кладовище. По-перше, безхозно, без м'яку наскладали мусор у Дивіці. Куди дівати, питання? Дивіться, куди дівати оті вінки, палити не можна, бо це йде, де це все робити. Притом, ще одне, це прохання якесь, я не кажу там, ви дивіться, зекономили на старості, ну типа, хотіло так, як краще, а вийшло як в українців, як завжди. Треба передбачити якусь людину там, щоб вона була працівником комунальним, підпорядкувати її ті сани Тетяни Іванівни. Там дерево впало, там баби двері привопили. Абсолютно правильно. Дивіться, в даний час взяли з 1 квітня 4 людини. Візьмемо ще. Чого не взяти в нас сільську людину? Так сільську вашу візьму. Ваш чоловіка вам комунальне візьме. Тепер далі. А чого не можна взяти із біржі людину? От у нас є люди, які стоять на біржі. Чому їх не можна прийти? Староста нам, ваша староста. Староста, вона як беремо ми на роботу, їх беремо в аквасенс. Пропонується. Нам здавали кандидатури на капітанку, согласовано. Я писала оголошення в Фейсбуці. Прийшли до неї люди, їх оформили. Вони в нас рекомендуєте з вашого села, ми їх знаємо. Значить, проведемо шукання за декілька. Вони відповідаю я як керівник. Але це, але... Сьогодні я чому пушку не робили? 3 часа. Не просимо. А хто просить? Я просимо. Сережа, не відвлікайся, це так уже сильно. Так, вам мене не потрібно. Ну, ви що я зроблю? Сережа. На Люшнівату мене просила староста з сіл, капітанка Люшнівати, виділити два чоловіка з ладком. Вийшли з положення, взяли зараз капітанку. Два, і зараз хочете збірку, хочете кого порекомендуєте, які дійсно тут працювати. Буде графік, є графік виконання робіт. Я би рекомендував вашу владу людину сільську. Так і буде. Дивіться далі, чи є якийсь механізм оцей, щоб трошки зв'язати? Это ужас, це ресурси, там таке зараз, там невозможно. Є механізм Олександра, він вам поможе. Тільки солярки на цьому. У нас є, треба прибрати. Каким ви зробили? Каким? Алла Василя мотивувала тим, що тут споконвіки прийом громадян по Буському йде вівторок і четвер. Того, якщо буде бажаючи або потреба їхати заступникові разом зі мною в Люшневат, вони перенесли на понеділок. Діловод пропонувала, що в них у вівторок базарний день і щоб краще було б у вівторок. Первоначально базарний вівторок, після вівторок, а тепер на який день хочете перенести? Вівторок. Добре, вівторок. Ну все, так було раніше і все. Тепер ще одне, нарікання багато на роботу стало. Дивіться, треба, щоб люди відчували, що в нас є влада.
що в нас є ця громада. Понимаєте, треба, щоб воно появлялося. Нема транспорта, ну хай піде на якісь жертви, хоча тимчасово, там якось хлопця десь найме, ну там іде, ну діло в тому, що не можна. Давайте, хлопці. Обов'язково, Сережа, вона ж хоче вибрати. Це, дивіться, той самий банальний голос. І це коли староста, був фактор, коли ще не «не», а «да». А ти що ти робиш? А ти ставиш до мене? Керівники обласної і селищної ради взагалі не відвідують похорона. Ніколи, ніколи. Ветерани завжди. Тут є колеги, тут є сусіди, ветеранська організація. Почекайте. Це колись було. Це колись було при Союзі, щоб захищати голова мали організації. Зараз це таке, не всі можуть, не всі можуть там пов'язати людину, яка чекає. Ну не всі можуть, я, наприклад, не можу, голова тоже так само. Давайте я вирішу це питання. Я вам обіцяю, що з вівторка. Я хочу поводу похорона сказати. Якщо я прийду сказати слово про людину, я її взагалі словом і родом не знала, то мені кажеться, що якщо стане діловод, яка знає цю людину, то це неправильно. Якщо я скажу, я людини не знаю, яке я маю право щось говорити про людину похилу. Ну призначено. Це в обов'язки не входить. Це в обов'язки не входить. Не всі можуть говорити. Не всі можуть говорити на таку публіку такі слова. Я можу сказати, я не знаю людини. Ні, не буде потім. Дивися, будеш стояти коло діловода, діловод для розказу, люди будуть бачити, що ти йдуть. Та в мене роботи вистачає, щоб просто стояти. Щоб вести в останній путь, це обов'язок. Чи пусть, я останній скажу. Ну це щось треба. Я вибачаюся, два слова, теж як зайшло за село, ви повинні. Так сталося, що там нема депутату. З кожного села з нашої громади є депутат. Так, там з пушкою, з капітанки, з люшнюватою. А розбанькому немає. І якби я добровільно, якби так люди до мене звертаються, чого ти по мене там не знаю, там батьки звідти родом, то все. Так само питань загальних то саме, якби як у всіх селах там освітлення, то все, все пояснення, то що все буде, не все зразу. То є, все потихеньку наладиться, все, все до цього йде. Але основне питання школа, ну, там школа, яка зараз не працює, діло не в тому, що там ну, там учнів немає, вона тимчасово припинена. Саме приміщення, саме здання. Чи там щось буде, можливо, там щось буде, якісь там працевлаштування, робочі місця. Тобто людей цікаве, помімо загальних питань, конкретно от, приміщення школи, бо вона поки ну, в хорошому стані, поки вона тут стоїть, вона починає щось валитися, то все. Який там буде прогрес? Прогрес буде який? Ваші рекомендації відділ освіти вам буде предложено? Ні, там не буде до школи, можна щось... У нас є проект, ну давайте ми його вивчимо, а тоді скажемо. На ту школу є проект. Одне з багатих, ну, нормальних наших сіл, да? У нас всі, коротше, села, просто збагато, даже капітанка, а там освітлення немає. Тобто ми зараз рухаємося так, щоб під кінець року завести все максимально, щоб наступний рік було дуже багато роботи для підрядників, і це було результат. Ну, да, там, за це хороше, не забувається. Ну, ну, так, я в ньому школа в районі вона була, по-моєму, так. Я в ньому Друга. Ну, це з нових, знаєте, Здоровенне таке приміщення стоїть, так, да. Може, до нього не йдеться. І треба, щоб було. От капітанка два чоловіка вибігли. Тут пішли два. Пушкові, маленькі, дійсно так. Закладено в благоустрій, ви закладали самі 25 чоловік в благоустрій. Зараз ми бачимо по надходженнях, як ми на зарплати можемо виходити. Ми тільки бачимо розрив, що ми можемо взяти, ми беремо необхідну. Пушкові, маленькі, так. Планується, також люди, планується. Це одне. Друге, діловод, коли будь,
Недаром платимо заробітну плату діловоду тому, який знаходиться в приміщенні виконавських квартир. Я вже домовився, що прийдете ви. Якщо нема приміщення, є будинок. 500 гривень місяць за будинок, будь ласка, виїхати тоді в Лоці. Це ж не діло, гадає люди. Навіть приїхати не поверте. Кстати, нема чому на сесії в старості. Давайте приймемо рішення. Так, а якщо староста... Вона там похорона, похорона. Якщо староста не чує, знаєте, зараз... В селі Липовенті. Там чітить. На похороні в селі Липовенті. Так, на похороні. Питання з приводу діловода в Тарусі. Я скажу чесно, не було б ніколи, чесно кажучи. Але зараз ми його візьмемо до уваги. Але ми посадили до діловода, сидить в Липовенті в діловоді стати. І воно на нашу стати. На роботи діловода ніякої не є. Тому що вона призначена діловодом села Пущ. Так? Так. А сидить в Липовенті ні разу не було. На що ми зарплату платимо? Я ще хочу сказати за рахунок проєкту. В тому році, коли приїхав Олег Дмитрович Чушкін, Олексій Іванович, приїхали перевіряти школу, музикальну школу, де садик, ми робили музикальну школу, там виділили 400 чимось тисяч, ми з Мезолітяном робили цю школу, відновлення перекрили там. Внутрі повністю ремонт зробили. Він запитав насчет школи Побузької. Сказав, знаходь, пішли ми подивилися, де було все запрошене, це прибудова. Знаходь проєктантів, хто може зробити. Давайте, Сергій Павлович був тоді, давайте, я найду 18-20 мільйонів, я найду, зробимо цю школу. Знайшли ми Шевченка Віктора Івановича з Кіровограда, Кіровград там був будпроєкт. І це він приїхав, зробив. Ні, повністю він зробив проєкт, і тоді Кіровоград повністю запустили цю програму. Отак це було. А хто приписує, що це дітям будується? Ні, тому вони сьогодні забрали УКС, ну це ж... Тільки розвалені віконники, всі ваші побудуть там. Так, Я ж дав розпорядження зараз всім старостам і підписав директору ринка, щоб заборонити з Миколаївської області, з Красної зони, цивільної зони, заборонити по суботам, поки не керувати до Миколаївської області, це стояти поліція. Не буду пускати. Тільки по суботам? Ну, та ну в будні дні. Ви мені дзвоните, я відправляю директора. Ті, що стоять там, торгують. Це ми будемо забороняти. Вчора ж зробили зауваження, вони уїхали. Ну, я ж не знаю, хто чий де. А по суботам, звісно, вона сама може не справлятися, бо приїхав хтось з Миколаївської області торгувати з поліцією, вона це може зробити на законних умовах. І так буде, поки не вийдуть з червоної зони ті люди, які приїжджають. Або ми не зайдемо. Звісно, не тут торгують, вона не в червону зону. Я теж за те, що підприємці повинні працювати. До вас не буде ніякої мови, тому що у вас базар не являється незаконним. Це так само і в селах, це ж питання вчора тільки піднімалося. Там мост теж хочемо відремонтувати, він Міністерство оборони. Та може підлапічити, я вже їздив, ну, дивився, колію, дивився. Моє є задумка одна, але хай трохи вода впаде, бо там якщо вода не впаде, нічого не зробить. Ну дивилися ми, вон діло. Шановні депутати, в кого є ще питання? Усі питання в порядку денного розглянуть. 13-ту сесію 8-го скликання вважати закритою.